Будинок майстерня пана Олексія здивує кожного. Поруч справжній міні-парк, акуратні клумби, кущики та дерева. Таку зелену зону вирішив створити і собі, і людям на втіху. Складно з того, що знайдено в природі, в рісті, в камінях і прочі. Задача – показати нові архітектурні форми з налічя того, що є в природі. Із того, що подарувала природа, творить пан Олексій безпосередньо у своїй майстерні. Одна з робіт, якою пишаються дерев'яні сходинки. Це лестниця, винтова лестниця, якій все зроблене з коріння і з дерева неправильної геометричної форми. Основна задача включалася в тому, щоб ув'язати цей шедевр так, щоб майстри, які живуть на равнині і там по западах, побачили, що в Закарпатті, що кривулі залишились, і є майстри, які можуть щось зробити. Показує пан Олексій і інші свої роботи. В результаті повені і сувені в горах були звалені дерева. В садах дерева, оце яблуня, оце диванчик. Це один комплекс, який замулило селем в 2001 році. Вдалося відкопати цю деревину випадково. І руки плюс розум плюс голова, ми маємо на сьогоднішній день отакий шедевр. Не забуває чоловік і про те, яку користь може принести його виріб. Інколи треба щось спрятати, ховати. А це шухлядочка, от туди складається буде зараз технічна документація, от такі нервничка, все це розкривається, закривається і прочее. Окрім цього, займається пан Олексій технічною творчістю. Моделює та майструє на першому поверсі. Пишається своїми міні-автівками, зробленими власноруч. Розробив зараз новий варіант такого автомобільчика, міні-джипіка, щоб їздити за грибами. Бо я на серійній машині, вона туди не їде, а цей джипчик буде. Він буде в наступному, десь навесні, він буде в Києві на демонстрацію. Свої роботи збирається презентувати на столичних та навіть європейських виставках. Каже, нехай за кордоном знають, що на Україні є майстри на всі руки.